Наступний тиждень обіцяє стати вирішальним для України, адже країна продовжує боротьбу за свободу та суверенітет. У присносному відеозверненні президент Володимир Зеленський підкреслив важливість найближчих днів, закликавши до єдності та пильності, коли нація прагне до перемоги. Також однією з ключових подій цього періоду є річниця визволення Київської області. 2 квітня Україна згадує день, коли останній окупант покинув регіон, ставши визначною віхою в боротьбі країни за незалежність. Президент Зеленський наголосив, що ця перемога – це лише початок. Він висловив сподівання, що настане день, коли останній загарбник буде змушений покинути всі території України, включно з Донецькою та Луганською областями, а також Крим. Президент підтвердив, що Україна й надалі невтомно працюватиме над тим, щоб країна була вільною та безпечною для всіх її громадян. Президент також скористався нагодою, щоб подякувати українським воїнам, які мужньо воюють на Донбасі, зокрема, відзначив тих, хто дислокується під Авдіївкою, Мар'їнкою, Білогорівкою, Креміною та Бахмутом. Ці відважні люди щодня ризикують своїм життям, захищаючи Україну та її народ, і їхні жертви ніколи не будуть забуті. Окрім цих важливих подій, президент Зеленський 5 квітня також відвідає Польщу. Під час візиту очікується його зустріч з українцями та поляками, які проживають у Польщі, а також переговори з президентом Польщі. Цей візит відбудеться у вирішальний час, оскільки він збігається із зустрічю міністрів закордонних справ країн НАТО в Брюсселі, де очікується участь державного секретаря США. Також Володимир Зеленський вжив рішучих дій проти тих, хто прагне підірвати суверенітет країни. Зокрема, він наклав санкції на колишнього керівника компанії «Моторсіч» В'ячеслава Богослаєва, а також сотні осіб і організацій, яких визнали зрадниками. З указів президента, опублікованих 1 квітня, в санкційний список потрапили понад 230 осіб, серед яких Богослаєв та інші українці, а також громадяни Ірану. Також під санкції введено понад 350 компаній з РФ і одну компанію з тимчасово окупованого Мелітополя. Ці заходи є чітким сигналом про те, що Україна не терпітиме жодних спроб дестабілізувати її суверенітет. Санкції проти Богослаєва є особливо значним з огляду на характер його передбачуваних злочинів. 23 жовтня 2022 року його затримала СБУ за підозрою в роботі на Москву, а 24 жовтня оприлюднили аудіозаписи його телефонних розмов, які доводять його співпрацю з ворогом. Незважаючи на повномасштабне вторгнення Росії в Україну, Богослаєв продовжував постачати російській армії двигуни та інші запчастини для ударних вертольотів. Тепер його звинувачують у колабораціонізмі та допомозі державі-агресору. Шевченківський районний суд Києва виніс рішення про утримання Богослаєва під вартою, а підприємство «Моторсіч» передано у власність держави.